Німці, як прийшли, я не пам'ятаю, ну як були, то я була, були в нас, я була мала, і то тато казав, що не дуже то його здіймали, його на той його, на апарат здіймали, на знімки, і тато каже, хоч би одну знімку, каже, ми як повернемо, ми висилаємо, а як ми ще повернемо, то ми ж знімки прийшли. Ото я то каже, бо на люд варю води, пустіть гуще, та мене посадять коло того. І давали навіть того, що тріпачку, що бити, тріпати, то його, тріпати там кайкодри чи що. То я за ними бігала, била в ними, за то, скільки давали, тату ще сварили, що так не можна, а вони ще сміяли.